Вітам, вітам, мої дорогі відзови, на моєму каналі Людмила Циганкова. І в той такий чудовний уікендовий, недільний день хочу життя вам всім, щоб ви відчули ту благодать Божу, ту чудовну погоду, а також радість і милість в своїм серцю до всіх і до всіх, що вас оточує, поводження. А континуємо нашу розмову о житті. І так, концепція, що життя – то є школа. Так, життя – то є школа, і ми прийшли тут, щоб розвинутися, удосконалитися, випростувати свої, především розвинутися енергетично, нашу душу, випростувати різні, як думаюся, неправедливості, які у нас поназбирались, очистити в нашій душі, очистити нашу душу. І ми прийшли досвідчити, набрати досвідчення на тій землі, в тих варунках. Ну, можливо, то треба Всесвяту Богу, щоб ми научились сповдялати відповідно ефективно в Всесвяті. І для того досконалимося, розвиваємося в таких варунках, в таких, як земля. Ну і především, які ж ми повинні удосконалити, розвити умінності, цехи характера. Очевидно, ми повинні навчитися милості, сполчуття, доброти до живих істот, і не тільки живих, до всього, що нас оточує, що називається життям. Зрозуміти смисл життя, навчитися ефективно і радосно, щоб ми реалізували той життєвий процес і мали з того задоволення. А найважніше – відчути ту милість, Божу милість, відчути, що ми є частка того процесу натурального Всесвята, частка Бога, і кохати, і бути вдячним за все, то, що ми маємо на тій землі. Поводження, всього доброго, до відзвання.